Шановні харків'яни, черговий злочин російських окупантів на нашій землі. Друга армія світу, як виявляється, вміє воювати лише із цивільним населенням. Обстріляний один із житлових районів міста Харкова. 34 людини поранено, 7, на жаль, загинули на місці. Троє дітей поранено, одна дитина віком 7 місяців, на жаль, загинула. Всім людям наразі надається невідкладна екстрена медична допомога. Тому я прошу вас без крайньої необхідності не знаходитися наразі на вулицях. Армія окупантів вкрай підступна. За нами обов'язково буде перемога, і жоден такий військовий злочин не залишиться безнаказаним. Тримаємося.